Далі до ефіру долучається Ростислав Смірнов, волонтер, радник міністра внутрішніх справ. Поговоримо з ним про оперативну ситуацію та, звісно, про воєнні злочини рашистів. Добрий вечір. Вітаю. На трьох напрямах Збройні сили України відбили штурми. На Бахмутському війська РФ мають частковий успіх. Так повідомляють у Генштабі. Прошу, розкажіть докладніше про ситуацію. Ситуація поставлена зараз є, в принципі, стабільною. Вся лінія фронту є поставлена зараз, я можу сказати, є такою статичною, тобто немає проривів зі сторони ворога. Ми знаємо, що є там певні, скажімо, штурмові напрямки. В першу чергу, це, як ви сказали, Бахмутський напрямок. Ми знаємо, що, наприклад, у нас було проведено декілька успішних контрнаступальних дій на Ізюмському напрямку. Про там, я думаю, що там сьогодні-завтра повідомлять про певні, скажімо, позитивні новини для України. Найбільш такою гарячою точкою, якщо можна сказати, або найбільш очікувано гарячою точкою поставлено на сьогодні залишається південь країни. Тому що ми знаємо, що у нас там були достатньо, скажімо, хороші успіхи. І ми готувалися до такого, там, достатньо, не, скажімо, вели підготовку до контрнаступу на південному напрямку, але є певні нюанси. Нюанси ці пов'язані з тим, що зараз ворог абсолютно стягує всі війська, які тільки в нього є, саме на півдні країни. І от ми бачимо, що він навіть стягує війська і перекидує батальйонно-тактичні групи, які були сконцентровані на східному напрямку, а саме Слов'янськ-Краматорськ. І ми очікуємо, що ці напрямки будуть, скажімо, дещо сповільненими в найближчій перспективі, саме тому, що перекидує ворог все на південь країни і готується до оборони. Пане Ростиславе, уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець заявив, він хоче здійснити візит до тимчасово окупованої Оленівки. Ну, зрозуміло, що російські терористи цього не дозволять. Ну, але яким чином Україна, на ваш погляд, може документувати цей злочин проти полонених військових, адже вбивці мають відповісти за скоєне? Однозначно, я з вами погоджуюсь. Тут, дивіться, є дві ключові історії. Звичайно, це абсолютно, я поважаю цей крок пана Лубінця і підтримую його в ньому. Звичайно, я дуже сумніваюся, що його дійсно допустять туди. Ключова історія, про яку ми повинні розуміти, що в тому числі відеоматеріали, які є там, скажімо, в доступі в мережі, вони також можуть слугувати доказовою певною базою. Це перша історія. Друга історія, ми знаємо, і там є вже, скажімо, певні, я не можу сказати висновки, але в даному випадку правильніше сказати, напевно, думки людей, які є більш кваліфікованими, в тому числі піротехніків і так далі, які саме повідомляють, що по тим картинкам, які вони бачили, що воно дуже не похоже на обстріл, а більше похоже саме там на підрив зсередини певний. Тому, в тому числі, по тілам багато експертів висловили свої думки в тому, що тіла були не розкидані, а тобто тіла вже, умовно кажучи, були, скажімо, ці вже вони були 200-ми, просто їх там просто кинули, щоб умовно списати. Це в тому числі підтверджує теорію, ту, про яку ми заявили позицію, що саме це було створено з метою того, щоб скрити ті всі тортури і те все, що вони наробили безпосередньо з військовополоненими, тому що ми знаємо, що були певні домовленості з Організацією Об'єднаних Націй, з Червоним Хрестом. Якраз саме під патронатом цих двох організацій були підписані домовленості, і саме після цього, під їхні гарантії, в тому числі, наші солдати, наші герої з Азовсталі були переданими в полон. І тут ключова історія, і ви, якщо, я думаю, ви бачили, що було офіційне звернення, таке об'єднане звернення від всіх силових структур, від Верховної Ради, від інших структур, саме в тому числі і звернення до Організації Об'єднаних Націй і до Червоного Хреста з метою, як мінімум, надати списки, надати певний доступ до тих, хто знаходиться зараз в полоні, щоб мати можливість, знову ж таки, задокументувати і розслідувати ці злочини, щоб потім ми мали, знову ж таки, абсолютно всю доказову базу, і ми могли, ми, знаєте, нам вже точно не потрібно нічого доказувати, та й, в принципі, всьому світу. Але весь світ уже переживав, похоже, після 45-го року, повірте мені, після того, що творили нацисти і фашисти, весь світ розумів, хто вони такі. Але тим не менше був потрібен Нюрнберзький процес, який би, тому що те, що ми розуміємо, і юридичний факт, це дві великі різниці. Саме тому ми повинні доказати це і в юридичній площині. Ми повинні
всі ці злочини доказати в міжнародному трибуналі. Це ключова наша історія, тому що знову ж таки ми повинні розуміти, що ключовою історією військових злочинів є те, що вони не мають терміну давності, і ці покидьки повинні понести покарання будь-то через 10, через 20, через 30 років. Це може бути офіційна сторона, може бути неофіційна. Ми знаємо, що знову ж таки з тої самої історії, що були такі організації, як Моссад, які там робили достатньо успішні операції, в тому числі там по викраденню нацистів і перевезенні їх до судової, до зали судового засідання, як ми знаємо, там нациста Ейхмана і так далі. Тому ми знову ж таки ми повинні повторити цей процес. Ми однозначно докажемо всі військові злочини, всі воєнні злочини, які були вчинені солдатами Російської Федерації, і однозначно отримуємо цю юридичну перемогу. І це, повірте мені, знову ж таки дасть можливість притягнути всіх цих покидьків до відповідальності. Збройні сили України закрили, ну, в лапках, для росіян ще й залізничний міст через Дніпро у Херсоні. От як ви гадаєте, от скільки таких ударів по переправах повинно ще бути, щоб рашисти вже виявили жест доброї волі і просто пішли з Херсону? І наскільки вразливими є понтонні переправи, до речі? Дивіться, є певні, скажімо так, позитивні новини, є негативні, якщо можна так сказати. З позитивних новин ми дійсно вивели зі строю Антонівський міст, залізничний міст, про який ви щойно сказали, а також міст біля Інгульця. З негативних сторін міст біля Інгульця кинули плити, тобто він вже зараз по великому рахунку може функціонувати. Ми знаємо в тому числі, що біля Херсону, завдякуючи в тому числі нашому партизанському руху на Херсонщині, ми знаємо, що ворог також вдовж Антонівського моста кинув вже понтонні переправи. Знову ж таки, ми з цим боремось і будемо далі продовжувати роботу з пошкодження всіх абсолютно переправ, тому що ми бачимо те, що знову ж таки ворог зараз перекидує абсолютно всі свої резерви з східного напрямку, з Харківщини в тому числі. Тому ми маємо певні, скажімо, позитивні новини з Харківщини, особливо там з Ізюмського напрямку. Я думаю, там завтра буде про них вже оголошено. Саме через те, що ворог абсолютно всі свої резерви перекидує. І навіть славнозвісна, в кавичках, якщо можна сказати, 35-та їхня армія, яка черчовна славнозвісна, тому що саме ця армія була біля Києва, і ми знаємо багато що, ну, скажімо, було скоєно надзвичайно велику кількість воєнних злочинів саме цієї армії. Вона зараз перекинута після переугрупування, доукомплектування саме на Херсонський напрямок. Ми бачимо, що ворог дійсно дуже боїться того, що ми підемо в контрнаступ на півдні нашої країни і відвоюємо Херсон. Тому ворог туди зараз тягує абсолютно все, що може. Тут є насправді така, скажімо, медаль з двох сторін. З однієї сторони нам буде дещо важче йти в контрнаступ, але з іншої сторони, якщо ми зможемо дійсно відрізати, скажімо, правий берег Херсона і знешкодити абсолютно всі переправи, в тому числі і понтонні, і взяти в такий певний, скажімо, тактичне оточення ці війська, тоді ворог не зможе відвести абсолютно, тобто якщо навіть і особовий склад він зможе там відвести через там або баржами, ми знаємо, що там також вже є баржі, або там, умовно кажучи, іншими шляхами, то ворог залишиться абсолютно без важкого свого озброєння, він не зможе його відтягнути назад, він не зможе відступати. Тому насправді, якщо ми завдамо цієї поразки, то це буде насправді дуже велика і стратегічна поразка для ворога. Тому знову ж таки ми можемо говорити, що це буде такий перший великий крок до звільнення всього півдня нашої країни. Пане Ростиславе, я вам дуже дякую за розмову, за вашу службу, за вашу роботу. Це Ростислав Смірнов, волонтер, радник міністра внутрішніх справ України. Бережіть себе. Дякую. І ви себе. На все добре.